Тоню, а чого ж ти така сумненька? Та ось, що роботи так багато. А скоро дівчата на вечорниці вже покличуть. А чи йдеш з нами на вечорниці? Батьку, мамо, а можна я з дівчатами на вечорниці вже піду? Та йди вже. Я б і сама пішла, та вже ніхто мене не зове. Та які там вечорниці? Тепер можуть у танці з одного місця вискочити ноги на цих танцях. І кості просипаються. Доброго вечора у вашій хаті. І слава Ісусу Христу. Слава навіки Богу. Доброго вечора вам, господине. Чули, що в цій хаті будуть вечорниці? Доброго вечора, любі гості. Просимо, просимо, аби щастя було в хаті, аби ми були багаті. А які пахощі у хаті, мабуть, щось смачненьке приготували? Так, дівчата, досить, давайте дочекаємось хлопців. Поки хлопці прийдуть, ми самі вечорниці почнемо. Верше, мій зелений верше, юж мій так не буде, юж мій так не буде, як було перше. А давайте погадаємо, хто з нас швидше заміж вийде? Давайте. Я першим вийду. Дівчата, а тепер давайте спробуємо інше ворожіння. Давай. Відверніться, будь ласка. Прошу розвернутись. Я! Дівчатонька, голубенькі, а давайте подивимось, хто комусь з хлопців попаде. Давай. Пустіть до хати. Гарненько просіть. Хто такий? Пестрябий, бранку дорогий, підвіть лише ноги. Відкривай! Не пустимо до хати, бо вас дуже багато. Ану пустіть, а то гірше буде. Ха! Ми такими сміливцями хату замітаємо. Та з вас такі парубки, як в сухому плоті, патики. Дівчатка, голубеньки, так ми ж не сваритися прийшли, а миритися, ще й гостинців принесли. Ну,
Скоро. Що ж ви забули? Сьогодні Андрію день. А бомбухи вже напекли? А справді, дівчата, сьогодні Андрію вечір. А ми просимо всіх до столу і гарну пісню заспіваємо. Ой, Марічко, чичері, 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 розчеши ми кучері, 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 розчеши ми кучері, кучері, кучері. Я ми тобі чесала, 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 якби мака не знала, не знала, не знала, якби мака не знала, не знала, не знала. Годі співати, потрібно музики шукати, ну щоб потанцювати. Щоб потанцювати, спочатку потрібно і попрацювати. Давайте кукурудзу чистити і сплести в косу. А чим же будете музикантам платити? Годі працювати, пора за музикантами. Ми ще можемо вам заграти файно! Ану, поїхали! Завітали та розвеселили мене. Чекаю вас наступного разу.